Дивися, знаю, що ти займаєшся, і взагалі кандидат в майстри спорту України із Хортону. Сьогодні, до речі, були хлопці, представники, я так розумію, які цього виду спорту. Так. Я, чесно кажучи, коли мені знайшли про тебе інформацію, думаю, наплутали щось, дали інформацію про хлопців. Ну, типу, знаєш, з іншої сторінки. А виявляється, що переді мною сидить пані. Вам тут не видно, а вона така висока, красива на шпіляці. Пристойно виглядає вся чоловіча команда, яка сиділа напередодні і готувала перед нами програму, звернула увагу, повірте мені, займається єдиноборствами. Займаюся. Розкажи, звісно. Звідки ця ідея і взагалі про цей вид спорту, мені особисто. Хортинг? Так. Національний вид спорту України. І він об'єднує тих людей, які підтримують наш національний спорт, ага. які ідейні. Тобто це не просто спорт, а це ціла філософія. Тобто це виховання, починаючи навіть з молодшого шкільного віку, у дітей любові до України, патріотизму, здорового способу життя. Угу. Тобто це не тільки фізичний розвиток і саме єдиноборство, а він відбувається в комплексі із морально-етичними і духовними цінностями. І зараз Хортинг дуже стрімко розвивається, ну буквально з кожним наступним днем, тижнем все більше людей приєднуються, дізнаються, і навіть звертаюся до вас особисто, просто зайдіть на сайт Хортингу, просто в гуглі ввести mm-hmm. слово Хортинг. Я думаю, що перша силочка буде наша. І ви зрозумієте всю масштабність. Тобто є Всеукраїнська федерація Хортингу. Ага. Крім того, є Всесвітня федерація Хортингу, в яку входить уже більше, ніж 20 країн, точну цифру не можу сказати. І навіть у вересні цього року в Польщі відбувся кубок на першість світу із Хортингу. Так, саме так. І це не просто спорт, а це щось більше. Це наш національний український спорт. А в чому фішка? Це, я не знаю, як гопак бойовий, чи що це таке взагалі? Ні, це... Не бойовий гопак. Просто гопак. Я, знаєш, як трошки, я не розумію зараз такі питання від блондинки, це називаю. Для людини, яка взагалі нічого в цьому не розуміє. Це єдиноборство. Тобто є певний стиль рухів, так, є звісно, абсолютно... Звісно, набагато досконаліший, кращий, ніж, наприклад, у карате. І дуже ага. багато людей... тренерів, а також спортсменів, які раніше займалися іншими видами спорту. Перейшли в цей вид спорту. Так, ви розумієте, вони зараз переходять, тому що вони бачать, наскільки в ньому вдосконалена техніка, наскільки він об'єднує людей, і плюс, що він український, угу. наш, національний. Дай Боже, щоб з часом, через певний час він став олімпійським видом. І я думаю, в нас є всі шанси, тому буде. Що, як ти кажеш, він набагато досконаліший, ніж так, багато тому відіспорту. Що назва Хортинг, я навіть не сказала, походить від острова Хортиця. Хортиця, це логічно. Звісно. І тут там козацький все він сказано, зародився. Тому що це козацькі традиції, угу. боротьба. Тобто це Хортинг в себе, це все, до теперішніх днів. А чи використовується шабля там, чи щось таке? Бо якщо це козаки, можливо, якісь інструменти, які там використовуються в цьому єдиноборстві? Чи я зараз зовсім лізу не в ті дібрі? Ви знаєте, що я вам пораджу? Просто, знову ж... Загуглите. Коротше, сьогодні вже про це в ефірі говорили, але я ж, знаєте, якщо маю доступ, скажімо, к тілу, я вже вирішив запитатися.